Близько 250 дітей будуть виховуватися у новому сучасному дошкільному навчальному закладі, який в Ужгороді почнуть зводити вже в цьому році в рамках реалізації програми «Велике будівництво». В рамках амбітного проєкту президента України «Велике будівництво» передбачається будівництво дитячого дошкільного закладу в місті Ужгороді. Це вулиця Загорська, там виділена земельна ділянка площею 1 гектар 17, де передбачається будівництво двохповерхового сучасного дитячого садочку, де передбачено навчання 250 дітей, і там передбачено також 4 групи для забезпечення інклюзивних потреб. У двоповерховій будівлі створять кімнати для ясельних, дошкільних, інклюзивних груп, харчоблок та басейн, а на дворі облаштують сучасні майданчики. Кошторисна вартість проєкту 44 мільйони 160 тисяч гривень, з них співфінансування з місцевого бюджету та територіальної громади близько 4 мільйонів. Інша частина це покривається з державного бюджету 39 мільйонів 700 тисяч гривень. Садочок двоповерховий, як я вже повторив, в ньому передбачений басейн, харчоблок, на вулиці будуть ігрові майданчики, господарська частина. Передбачається, що там буде працевлаштовано близько 100-120 людей. За словами Романа Молдавчука, відтепер зникне потреба завчасно записуватися у чергу на зарахування до освітнього закладу малечі, а розбудова соціальних інфраструктурних об'єктів є у пріоритеті на Закарпатті. Це новий район міста Ужгорода, кінець вулиці Загорської, і відповідно там дуже багато новобудов, молоді сім'ї, і є потреба в такому садочку, який має забезпечити потреби містян у такому виховному дошкільному закладі. Вони є, і думаю, 2022-2023 рік якраз будуть визначальними, тому що у 2023 році має завершитися цей проект, і перші діточки вже мають йти в цей садочок. А будівництво почнеться у 2022 році. Такі проекти перебувають під особливим контролем голови обласної державної адміністрації Віктора Микити. Тому, я думаю, обласна державна адміністрація, також місто докладе всіх зусиль для того, щоб цей проект був як чимнайшвидше завершений і зданий в експлуатацію. Тож зовсім скоро розпочнеться реалізація проекту і в обласному центрі Закарпаття на один зразковий сучасний простір для підростаючого покоління стане більше.